Доброго дня! Сьогодні журналісти інформаційного агентства Грим Ньюз вирішили побувати в кримсько-татарському ресторані, який знаходиться в центрі української столиці. Сайт TripAdvisor рекомендує цей заклад як одне з місць, де варто побувати. Сьогодні ми покажемо, як готують смачні кримсько-татарські страви та хто тут працює. Ми запитали у шеф-кухаря Євгена Поштаря про його досвід роботи та як він навчився готувати кримсько-татарські страви. Досвід у мене з 2007 року, я працюю по ресторанам і на різних посадах, починаючи від кухара, закінчуючи шеф-кухарем. На Богдана Хмельницького я прийшов безпосередньо кухарем після позиції шеф-кухара в іншому закладі. Але через місяць, здається, плюс-мінус там по часу, мене поставили на локацію як сушефа. І до відкриття Рогнітинського безпосередньо цього закладу я працював сушефом там. Євген, розкажіть, будь ласка, як ви навчилися готувати кримсько-татарські страви? Я їх навчився готувати безпосередньо в ресторані, коли прийшов сюди працювати. Це ми відкривали мусафір на Богдана Хмельницького з нуля. І безпосередньо до цього в мене як такого, я ніде не стикався з кримсько-татарською кухнею. Всі кухні схожі, є просто різні варіації приготування цього. Тобто, якщо ти знаєш основу, база є, фундамент знань, то тут немає нічого важкого абсолютно. Ми спустилися в вашу кухню і побачили дуже багато людей. Скільки взагалі працівників на кухні? В середньому працює на зміні, це 25 людей, десь плюс-мінус, це в залежності від дня тижня, тобто просто в кожен день у нас різна загруженість ресторану. Якщо брати, наприклад, понеділок, тут буде менше. Ближче до вихідних, якщо безпосередньо самі вихідні, то там буде більше загрузка, тому і трохи більше буде кількість людей на кухні. І плюс нічна зміна у нас працює ще, це теж плюс 7-8 людей. Відвідувачі, що найбільше всього вони замовляють в ресторані? У нас самі топові страви – це чебуреки і янтики. Це самі топові, тобто вони займають першу позицію нашу, а потім по сходинкам, якщо брати другу позицію, це безпосередньо м'ясо йде. І третя сходинка, скоріш за все, так якщо по популярності, це піде. Тобто чебуреки, янтики, м'ясо і піде. Кава – це візитівка кримсько-татарської гостинності. За старих часів її готували на вугіллі або на гарячому піску. Сьогодні використовують більш сучасні методи. Проте смак напій від цього не змінюється. Раджу спробувати. Су-шеф Микита Маркарянц розповів, як заклад працював в перші часи російської агресії. Перші дні у нас було багато продукції вже замовлено, Ми ж ніхто не очікував, що Росія так нападе на нас. І ті продукти, які вже були готові у нас, які скоро швидко порчущі, ми одразу ж їх використали в ланчбокси і ходили, людям допомагали. Тобто ви ходили в метро, спускалися в метро? Так, спускались в метро. Люди, які тут укривалися в укритті, 4-5 чоловік нас було. Спочатку ми ходили там, роздавали. Справді ми працювали як волонтери, ми допомагали людям і ЗСУ, і поліції, і ми допомагали на постах хлопцям, які стояли з автоматами, оберігали нас. Ми готували їжу. Скажіть, будь ласка, чи були за ваш досвід працювання в цьому ресторані якісь кумедні моменти? Були, нам бувало на доставку телефонували люди і просили, щоб ми їм зробили доставку чебуреків і янтиків зі свининою. Казали, що у нас вони вже замовляли таке, хоча у нас апріорі таке неможливо, як у нас халяльний ресторан і свинини тут взагалі ніколи не було і не буде. Але люди вважали, що вони у нас їли ці страви зі свининою. Більше ніж за 8 років перебування ресторану в Києві кримсько-татарська кухня стала однією з найпопулярніших в столиці.